Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Кирил. І сьогодні я знову до вас із розмовним відео. Тема сьогодні така, як розвивати свої власні продукти, бізнеси, стартапи, з чого почати. І сьогодні просто хочу поділитись своїм маленьким досвідом розвитку своїх продуктів впродовж останніх 5 років. Так довго відкладав запис цього відео, що дочекався, що в Києві тепер знову блекаути, світла знову немає. І зараз тут знаходиться буквально все світло, яке є в мене в хаті і працює від акумуляторів. Тому, сподіваюсь, мене непогано видно. В мене є десь 40 хвилин на запис цього відео, бо після цього всі акумулятори розрядяться. Ну і так, назва цього відео зараз виглядає трохи іронічно, але це не клікбейт, чесно. Давайте розкажу трохи, чому взагалі з'явилась ідея запису цього відео. Якщо хтось не знає, я є фаундером двох класних стартапів. Один називається Speedster, інший називається Vinilover. Про них більше розкажу трохи далі. За останні 5 років я думаю, що я багато чому навчився і розумію, як виводити продукт прямо з нуля, з ідеї до реальної монетизації. І хочу поділитися цим з вами. Я не буду казати про якісь технічні кроки, які треба зробити для запуску стартапа, але хочу сьогодні трохи надихнути вас на створення своїх власних продуктів та бізнесів. Я сформулював буквально 5 порад, до яких варто прислухатись, коли ви починаєте якийсь свій новий продукт, і поділюся з вами. Але спочатку хочу розказати про те, як створився мій найбільший продукт – Speedster. Отже, це був початок ковіду, здається, 2020 рік, і тоді я дізнався про новину, що в Україні вперше запускаються камери швидкості. Тобто камери, які фіксують перевищення швидкості на дорогах загального користування. І я подумав про те, що було б непогано мати якийсь маленький застосунок утиліту, який буде попереджати тебе про те, що поруч знаходиться радар. Я думаю, що не відкрию вам таємниці, але ці радари не встановлюють просто так від голови. Їх встановлюють в спеціальних місцях, які потенційно можуть бути аварійними. Тому я подумав, що ця ідея може нести навіть соціальну користь і, можливо, трохи зменшити кількість аварій на дорозі. Перша версія цього застосунку називалась Київ Speed, і, по суті, там були лише радари в Києві. На той момент їх було всього лише 40 штук. Тому дані про всі камери лежали буквально локально на телефоні. Не було жодного API до сервера, який би стукався і отримував останні дані про радар. Щоб оновити радари, треба було оновлювати застосунок. Перша версія цього застосунку була зроблена буквально за 2-3 тижні і одразу була закинута в стор для того, щоб зрозуміти, чи потрібна вона взагалі людям. Загалом за таким принципом працюють багато IT-стартапів. Називається MVP – Minimal Valuable Product, тобто зробити декілька найважливіших фічей, які ви вважаєте, що будуть корисні вашим користувачам. Загалом цей принцип допомагає випустити продукт у найкоротші строки і подивитися, чи взагалі продукт користується популярністю і чи варто витрачати на нього подальший час та гроші. І якимось дивним чином Київспід на той момент дуже сильно завірусився. Нам робили рекламу блогери-мільйонники просто безкоштовно. В якийсь момент ми навіть залетіли в топ-10 застосунків в Україні, стоячи десь поряд з Монобанком. І навіть обігнали Google Maps. Але всього на кілька днів. І, по суті, на той момент навіть ніхто не знав, що цей застосунок створила лише одна людина, а не якась команда розробників чи компанія. Так, вже зараз в Speedster працює декілька людей, iOS, Android розробник, і загалом Speedster називається Speedster, а не Київспід, але починалося все, в принципі, з маленької ідеї. І тим самим я хочу перейти до першої поради. Для MVP достатньо лише вашої віри. Якби ви знали, скільки людей на той момент сказали мені, що ця ідея повне гівно. І, звичайно, якщо ви думаєте, що я ніколи не чув про застосунок Waze, ви дуже сильно помиляєтесь. Але в мене була віра в те, що людям захочеться мати просту утиліту без зайвих налаштувань, яка буде просто працювати у фоні і допомагати не порушувати правила дорожнього руху. І все. Ну і по-друге, я знаю, що далеко не всі користуються Waze, і не всім він подобається. Наприклад, я не дуже вивожу його функціонал і візуал, завжди користуюсь Google Maps. Тому я розумію, що якийсь відсоток людей на ринку точно захочуть спробувати цей застосунок. Тому якщо у вас вже є якась ідея, яка, можливо, виглядає недолуго, а може навпаки сильно амбіційно, не забувайте про неї і спробуйте щось все ж таки з неї вижити. Можливо, у вас щось і вийде. Друга порада, про яку ви точно чули, це краще добре зараз, ніж ідеально ніколи. По суті, по такому принципу і працює MVP. Я навіть думаю, що заслуга успіху Київспід була саме в тому, що ми випустили його максимально актуально, саме в той момент, коли запускались перші камери в Україні і саме в Києві. Я вірю в те, що перша версія могла би бути набагато кращою, ніж була на той момент, але, можливо, якби ми затягнули навіть на 1-2 тижні, вона вже
вже була б не актуальною і не підхватилася б суспільством так сильно. А так ми випустили її якраз в той самий момент, коли вона була необхідна. По суті, актуальність – це взагалі найбільша запорука вірусного зросту стартапу. Тому моя така порада – не намагайтесь бути перфекціоністами і зробити все ідеально одразу ж, особливо якщо у вас все ще немає досвіду у цьому. Зробіть щось маленьке, невелике, що буде виконувати основні функції, які ви закладаєте у бізнес чи стартап, а після того вже подивіться, чи потрібно воно взагалі користувачам чи ні. Можливо, якщо воно виявиться непотрібним, ви збережете багато часу та грошей. Наступна порада, до якої я йшов дуже довго, і мені здається, вона дуже цінною, це робити для себе, а продавати тим, хто купує. І я спробую пояснити, що це значить. З самого початку я намагався зробити спідстер в такому дизайні, в такому функціоналі, як було б класно користуватись мені. Взагалі, я думаю, що цільовою аудиторією будуть такі люди, як я. Це хлопці 25-35 років, інтереси автомобілі, спорт, навчання, подорожі і так далі. Але насправді виявилось взагалі не так. Зараз же цільова аудиторія Speedster – це чоловіки 35-45 років, які часто їздять або по роботі, займаються логістикою, або просто часто подорожують. Тому, коли ми робили редизайн з Kyivspeed на Speedster, ми враховували те, що tone of voice застосунку має бути трошечки менш молодіжним, ну а всі налаштування застосунку мають бути на відстані одного кліку для зручності. Насправді ми все одно залишили деякі, скажімо так, молодіжні штучки, такі як ачівки або перегони прямо в застосунку, але все одно зараз більшою мірою позиціонуємось на іншу цільову аудиторію. Четверта порада для вас – не завжди більше значить краще. Я вже казав вам про застосунок Waze, який, на мою думку, трошки перенасичений функціями, але зараз розкажу трошечки про мій інший застосунок Vinilover і звідки виникла ідея для його створення. Я думаю, що ті, хто колекціонують вініл, знають, що є такий застосунок Disco.js, в якому зібрана, мабуть, найбільша база усіх вінілів в світі. Там є свій маркетплейс для продажу та покупки вінілових платівок. Є багато інформації про кожен реліз, але проблема в тому, що він дуже гігантський, а дизайн його нагадує Windows 95. І в мене виникла ідея, чому б не спростити це. Я, як доволі починаючий колекціонер вінілу, хотів мати просто маленький застосунок, в якому буде відображена вся моя колекція, буде якась інформація про релізи, можна буде швидко і зручно додати реліз у свою колекцію, мати вонт-лісти для того, щоб поділитись з друзями, та і все. Інший функціонал мені був просто не потрібен. І я подумав, що можливо я такий не один, і створив застосунок Vinilover, яким ви можете скористуватись навіть зараз. І цей застосунок знайшов доволі непоганий відгук в американській та європейській аудиторії, які, мабуть, теж вважають, що Disco.js трошечки перенасичений. Хоча і непоганий. Тому, якщо вам здається, що вам обов'язково треба придумати щось абсолютно нове, можливо, ні. Можливо, вам просто треба покращити або спростити те, що вже існує. Та й насправді за таким принципом працює багато стартапів. Будь-який новий стартап – це просто спрощення того, що було раніше. Просто згадайте, як раніше ви замовляли, наприклад, їжу додому. Зараз ви можете все зробити просто через один застосунок. Ну або таксі. Я пам'ятаю той час, коли треба було дзвонити оператору таксі, говорити, на котру годину тобі треба машинка, на яку адресу і так далі. А зараз все це можна зробити зручно прямо в телефоні. І остання, п'ята порада на сьогодні буде звучати так. Стукайте і відчинять вам. А точніше навіть не так. Просіть і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Так, ви не помилились, це уривок з Біблії, Матфія, 7 розділ, 7 вірш. І я думаю, що ця фундаментальна порада буде дуже важливою для тих, хто зараз починає щось нове або знаходиться на етапу сумніву. Я свято переконаний, що рушій будь-якого прогресу, будь-якого процесу – це не просто мотивація, а дисципліна і маленькі кроки до досягнення цієї мети. Ось і розрядилась перша батарейка. Якщо у вас вже є якась ідея для стартапу, для бізнесу, для чогось нового, то просто вже починайте це робити. Я впевнений, що люди, які мають опинитися на вашому шляху, обов'язково опиняться на тому місці в той час, коли це буде необхідно. Розкажу історію на прикладі свого блогу, який я теж вважаю маленьким стартапом, який поки що приносить лише тільки збитки. Якщо ви пам'ятаєте, я записував нещодавно відео з Ауді-центром Одеса, і це саме я запропонував їм зробити ось таке відео. І такий великий бренд, як Audi, могли просто сказати, що чувак, ти взагалі якийсь ноунейм, навіщо нам з тобою робити якесь відео, жодного сенсу для нас цього немає, але вони чомусь погодились. І мені здається, що робота вийшла дуже класною для нас обох, і відео вийшло крутим.
І схожа ситуація була зі мною при створенні стартапів. Тому я дуже прошу вас бути наполегливими і не боятися стукати, тому що я впевнений, що десь вам точно відчинять. Загалом часто буває так, що ви можете навіть не знати, що ваша ідея чи ваш застосунок – це те, про що мріють люди. І вони були б раді знайти вас перед тим, як ви почнете шукати їх. Тому якщо у вас є якісь ідеї, думки, пропозиції по співпраці, то ви можете, наприклад, написати мені, і я можу спробувати допомогти вам. Один з останніх прикладів: під одним з моїх відео написав підписник, спитав, чи займаюся менторством по iOS-програмуванню. І на той момент я насправді не займався, хоча займався цим десь років 5 тому назад. Ми класно з ним поспілкувались, і тепер я допомагаю йому у навчанні iOS-програмування. Ось так це вийшло, хоча я взагалі цього не планував, а мені це насправді подобається. І я впевнений, що йому також. Сподіваюся це. Ось так маленька дія, така як коментар на Ютубі, може трошечки змінити твою долю і життя. Ну що ж, друзі, мабуть, на цьому все. Я сподіваюся, що це відео було хоча б трошки корисним для вас, і я зміг надихнути вас на створення чогось нового. Якщо ви хочете ознайомитись з одним із моїх застосунків, то під відео буде посилання, ви можете скачати їх, і за промокодом Кіріл у вас буде безкоштовний місяць користування для кожного з них. Тому навіть не треба платити. На цьому, мабуть, і все. Я попрошу вас підписатись на канал, поставити лайк цьому відео, написати коментар, тому що все це дуже сильно допомагає зросту каналу. Ну, як бачите, дуже багато з вас дивляться мої відео і досі не підписані. Тому давайте, треба це вже змінювати. А з вами, як завжди, був Кіріл. Дуже дякую вам, що переглянули це відео до кінця. Бажаю вам натхнення і гарного дня.